Вони повертаються вже на IC-TV2. Ти серед своїх. Завтра усі вартові на варті вашого гарного настрою. Галактики. Дві частини. Завтра з 19:00 на новому каналі. Новий канал представляє герої будиночка у Києві. Знайдуть пригоди. Ми приїхали в Максимки помочь помиритися з Машенькою. Та вийдуть із сільської зони комфорту. Будиночок на щастя. З 9 січня о 19:00 на новому каналі. Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ. Це наше українське.